Добрий день, вечір, дорогі друзі. Я всіх студентів, всіх раді бачити. Пропоную вам концерт учнів Львівського ліцею, музичного ліцею імені Соломії Кошелєвої. Виступить 4 чоловіка. Правда, вони будуть грати трошки довгі програми, але цікаві, які є концерти в вашому репертуарі в училищі. Це Брух-концерт номер 1 в 3 частинах, Брух «Шотландська фантазія», яку грають дуже рідко, музика прекрасно, ви почуєте, думаю, отримаєте задоволення. Потім одна частина Сібеліуса концерти, одна частина Паганіні концерти. І на завершення Навара Сарасата. Значить, першим номером виступить Слатинська Христина, яка виконує Бруха концерт номер 1 соль мажор і концертмейстер Євгеній Кучак. Будь ласка, зараз.
Макса Брушка. Тут частини йдуть атаки, тобто без перерви. Ну, і виконає Евеліна Петрівна.
А каденція буде Сорек Коган. Виконує Мілена Пославська.
Анастасія Мартинова.
Петрів Евеліна і Слатвинського Христина.
але це вже така музика серйозна, тому дуже вам вдячна. Дякую вам. Ну, Вілена Пославська, Настя Мартинова, Христинка Слотвинська, Евеліна Федір і концертмейстер Ірина Кірчак. Теж дякую за прекрасний концерт. Бажаємо вам нових творчих успіхів. Приїжджайте до нас частіше з таким Добре, концертом. Це задоволена. вам. Прекрасному, професійному концертмейстеру. Так.